Параграф 4. Життя та заняття первісних людей. Сучасна людина, вчені називають її Людина Розумна, по латині Homo sapiens, З'явилася у Африці близько 200 тисяч років тому. Хто був її безпосереднім предком ще остаточно не встановлено? Це одна із загадок історії. Згодом, сучасна людина розселилась по інших континентах, окрім Антарктиди. У Європі сучасна людина з'явилась близько 40-35 тисяч років тому. Вчені назвали її кроманьйонець, оскільки вперше насліди цієї людини натрапили в печері кроманьйон франція На відміну від людиноподібних істот, пітекантропів, неандертальців, кроманьйонці мали тендітнішу будову тіла: пряму поставу, високий округлий лоб, тонкий ніс, трохи загострене підборіддя. Пальці на руках стали гнучкішими, що дало змогу робити дуже точні рухи та різноманітну роботу. Людина розумна вже володіла мовою, висловлювала свої думки. Якими були заняття кроманьонців? Знаряддя праці кроманьонці виготовляли в основному з каменю. Це був кам'яний вік в історії людства. Вони були значно різноманітніші та досконаліші, ніж у неандертальців і пітикантропів. У кроманьйонців були знаряддя спеціального призначення: різці для роботи з кісткою, скрибачки для обробки шкіри, сокири, ножі, пилки, наконечники тощо. Крім кам'яних, кроманьйонці виготовляли також знаряддя і прикраси з кістки та рогу, кістяні голки з вушками, гачки для ловлі, риби, браслети, намиста тощо. Під час полювання використовували списометалки, аби вразити здобич з чималої відстані. За допомогою гарпуна ловили рибу. Використовували також пастки на птахів, вовків, лисиць та інших тварин. Кроманьонці були вправними мисливцями на великого звіра печерного ведмедя, черстистого носорога мамонта. Вдале полювання на мамонтів забезпечувало людину не лише м'ясом. З його бивнів та кісток споруджували житло, виготовляли знаряддя праці, зброю, прикраси. Жир використовували для обігрівання і освітлення житла. Зі шкур мамонта та інших тварин виготовляли одяг. Кроманьйонці носили штани, куртки з каптурами, взуття, рукавиці. Крім полювання та рибальства, первісні люди займалися і збиральництвом, харчувалися плодами різноманітних рослин, істівним корінням, грибами тощо. Чому первісні люди жили родовими общинами? Первісна людина не могла існувати окремо, загінне полювання, будівництво великих жител вимагали зусиль великої групи людей. Спільні праця і житло, розвиток мови згуртували людей. Первісні люди жили постійними колективами, до яких входили родичі. Такий колектив називають родом або родовою общиною, громадою. У кожній родовій общині налічувалось по декілька десятків осіб. Жили вони в одному поселенні, яке складалося з кількох жител рідше в печерах. Кожна родова община мала власну територію. Життя в общині потребувало дотримання певних правил всіма її членами. Члени родової общини спільно працювали, спільно полювали на звіра. Родичі мали свої звичаї і збирались усі разом на загальні свята. Все майно в общині – житла, запаси їжі, шкури тварин належало всім її членам одночасно, тобто було спільним. Окремим людям належали лише виготовлені ними зброя та знаряддя праці. Проте зазвичай мети за потреби міг узяти кожен родич і турбувався про них як про власні. Члени родової общини були рівними між собою та мали рівні права. На чолі роду стояли найдосвідченіші та шановані особи, старішини, їх обирали на загальних зборах усіх дорослих членів роду, чоловіків і жінок з рівним правом голосу. Археологи знаходять багато вирізаних із кістки фігурок жінок. Це свідчить, що жінка-мати користувалася великою пошаною і вважалась проматір'ю, навколо якої гуртувалися діти. Жінка була основою роду і берегиною спільного житла. На неї покладалося все, що було пов'язане з осілим життям: догляд за житлом, вогнищем, дітьми, приготування їжі. Виготовлення одягу тощо. Що таке плем'я? Декілька родових общин, які жили в одній місцевості, становили плем'я. Кожне плем'я мало свою територію, побутові особливості, спільні звичаї спілкувалось однією мовою. Справами племені керувала рада племені, рада старішин, на яку збирались старішини усіх родів усі рішення на раді приймали на основі одностайності, розподіляли між родовими общинами місця для полювання, розглядали суперечки між родичами, питання взаємовідносин з іншими племенами тощо. Старішини засідали в присутності членів племені, які мали право брати участь в обговоренні. А для вирішення особливо важливих питань усіх чоловіків воїнів племені скликали на народні збори. Під час міжплемінних конфліктів воїнів очолював військовий вождь, його обирали з-поміж авторитетних членів племені. Зазвичай це була людина, наділена великою фізичною силою, хоробрістю, спритністю, умінням згуртовувати людей та керувати ними під час бою якими були заняття людей в добу мезоліту? Близько 10 тисяч років тому закінчився льодовиковий період. На нашій планеті стало значно тепліше, льодовик почав танути та відступати на північ. Звільнені від льодовика простори поступово вкрилися лісами, утворились численні озера річки Болота. В озерах та річках розвелось багато риби. Змінився і тваринний світ. Через потепління вимерли великі тварини мамонти, печерні ведмеді, шаблизубі тигри, шерстисті носороги. Північні олені пішли за льодовиком на північ. Натомість у лісах оселилися лосі, благородні олені, дикі кабани, лисиці тощо. Ці тварини, на відміну від мамонтів чи північних оленів, не збирались у великі стада чи зграї – були дрібніші та порудконогі, тож мисливцям доводилось тривалий час вистежувати свою здобич. Настала доба лісових мисливців. Археологи називають цей період мезолітом, середньокам'яним віком і датують на території Європи проміжком від 10 тисяч років тому до 7 тисяч років тому. У той час мисливці винайшли бумеранг. Лук і стріли. Це давало змогу прицільно влучити у тварину здалеку. У зимку мисливці використовували лижі, саме тоді було приручено собаку, незамінного помічника на полюванні та для охорони поселень. Проте м'яса в польованої здобичі не вистачало, та й полювання на одному місці призводило до зменшення здобичі. У пошуках їжі, общини і племена змушені були часто переходити на нові землі. Тому в цей період жили люди не у великих житлах, як раніше, а в легких наметах. У той час вони починають будувати човни і плоти, аби плавати по річках та озерах, використовувати гачки та сітку із поплавками для риболовлі. Іноді люди виходили і в море. Саме в ті далекі часи заселяються численні острови.